Не для лікування коронавірусу, проте також вкрай важливе. Для навчання студентів і безболісних операцій. У Запорізькій обласній лікарні з'явилося сучасне обладнання, що значно полегшить роботу спеціалістів. Відділення хірургії отримало довгоочікуване обладнання – сучасну лапароскопічну стійку для малотравматичних операцій на грудній і черевневій порожнинах через невеликі проколи. Це безболісно для пацієнта, мінімальні терміни загоєння, швидке відновлення працездатності, а також косметичний ефект. Зі сердечно-судинні токи запатентовані, які дозволяють коагулювати судини при температурі ніж 50 градусів. Тобто сосуди діаметром 1,5 мм можуть коагулювати при низькій температурі. Це не дає повреждення окружаючих тканин, це дає більш акуратні руки. Стійку придбав Запорізький медичний університет, що тісно і ефективно співпрацює з лікарнею для клініки хірургії, де знаходиться і відповідна кафедра навчального закладу. Вартість стійки – понад 4 мільйони гривень. З одного боку, це покращення навчання на сучасному обладнанні нашого навчання, а з другого боку, це надання висококваліфікованої допомоги за допомогою цього чудового обладнання. Із цим обладнанням працюватимуть лікарі, а студенти університету набуватимуть практичних навичок, використовуючи досвід спеціалістів. Весь персонал, як кафедри, так і безпосередньо відділення, обучений таким технологіям, має опыт, давно работает, и это только усилит и даст возможность такого на порядок большего скачка для более качественной, более высокоточной работы. Также это оборудование будет использоваться и при операциях при онкологии. Все це стало можливим завдяки рішенню обласної ради надати дозвіл університету укладати угоду про співпрацю з медзакладами. Ця співпраця, ця синергія, об'єднання зусиль науки та медичної практики якраз продемонстровано вам надсучасне обладнання, на якому не лише будуть навчатись студенти, аспіранти медичного університету, а яка реально буде допомагати людям, мешканцям Запорізької області в лікуванні хвороб, проведення необхідних досліджень. За таким самим принципом медуніверситет придбав для своєї кафедри на базі обласної лікарні і сучасний мамограф. У планах як навчального, так і медичного закладів надалі поглиблювати співпрацю, що піде лише на користь пацієнтам.